Їх не зупиняли ані постійні обстріли, ані розриви снарядів. Вони і жнивували, і засіювали у війну. Хлібороби з провідного українського агрохолдингу KSG Agro, ризикуючи власним життям, дбали про врожай. Комбайнери щодня знаходили посеред пшениці нерозірвані касетні снаряди та уламки ворожих ракет. І попри це продовжували працювати. Герої полів – це про трактористів, комбайнерів, агрономів та всіх, хто годує людей. До того ж, працівники KSG Дніпро тримають фронт не лише в тилу, а й на передовій. Кожен десятий співробітник агрохолдингу на фронті. Аграрії, навіть маючи в кишені бронь, пішли захищати рідну землю. Наше підприємство, як аграрний виробник, має сьогодні на державному рівні у Міністерстві аграрної політики бронювання. Хлопці, в першу чергу, добровільно з'явили бажання служити у Збройних силах України. З них зняли бронь і вони поїхали служити на передову. Сьогодні вони захищають нашу неньку Україну, сьогодні вони знаходяться на передовій, а ми, як надійний тил, їх кормимо, їх одягаємо, їх обуваємо. І надіємося на все саме добре, саме краще